Пан Олександр Дячук, провідний науковий співробітник, кандидат технічних наук, сектор прогнозування розвитку паливно-енергетичного комплексу, Держустанови Інститут економіки і прогнозування Національної академії наук України. І якраз ця людина брала участь в розробці другого національного визначеного внеску України відповідно до Паризької кліматичної угоди. І якраз я думаю, що пан Олександр зараз нам представить найцікавіші елементи своїх розробок і своїх наукових досліджень. Пане Олександре, вам слово. Доброго дня всім. Мене чути нормально? Да, все добре. Добре. Дякую за представлення. Хочу, поки буду зараз розширити свою презентацію, хочу сказати, що я був причетний тільки до другого, але й до першого. Але тільки в першому нас майже взагалі не послухали стосовно наших оцінок, а в другому досить суттєво дослухалися, і прийнятий НВВ, ми оцінюємо його як так більш-менш нормальний, як на сьогоднішній час, оскільки все це дискусійні речі, і як вже згадувалось, конференція з питань зміни клімату ООН в Глазго, на якій, я сподіваюся, поки що все йде до того, що будемо, побачимо, як з ковідною ситуацією, буду брати участь. Сподіваємося, що там буде багато прийнято рішень стосовно того, щоб країни посилювали свої національні цілі і робили все те, що сказала пані Світлана Краковська, дуже цікава доповідь, як завжди. Я її за нею постійно слідкую, але кожна її доповідь – це багато чого нового сам дізнаюся. Отже, я не буду, в принципі, багато говорити, так, я заберу трошки свій екран, щоб було зручно, багато говорити про IPCC-звіти, але це просто шедевральні речі, які щороку все більше і більше дають розуміння, і навіть в простій формі, хоч звіти величезні, в простій формі зрозуміти, що ж відбувається, і що насправді це є проблема, і от остання теза, яку можна здати з цієї доповіді IPCC, це ще однозначно, що вплив людини зігріває атмосферу, і океан, і сушу, і відбулися широкі та швидкі зміни в атмосфері, океані, кріосфері та біосфері. Тобто це однозначно говорить про те, що ми трішки рухаємося не тим шляхом, який потрібно бути. Я не знав, наскільки так, ось цей звіт його не завадить, як і Світлана, як і ви говорили про те, що потрібно все більше і більше впливати або говорити про, можливо, одне і те ж багатьом спікерам, але для того, щоб впливати на інформаційну політику в Україні та й в світі, щоб з питання зміни клімату, точніше проблеми зміни клімату і адаптації до неї, вони звучали все більше і більше в наших інформаційних різних ресурсах і дебатах. Не буду зупинятися. Світлана Краковська детально розповіла, що дійсно саме людина створює ті проблеми, які ми вже маємо. І, на жаль, шанси залишаються все менше. Будемо мати ще більше в майбутньому. Однак, можливо, у нас є шанс скористатися своїм знаннями і можливостями для того, щоб повернути клімат Землі в той напрямок, який для людства буде прийнятним. І не тільки для людства, але й для всієї екосистеми світу. Я хотів би перейти більше до кліматичної політики України. І ось так вибрав, це не всі ті основні ключові речі, які були прийняті в Україні впродовж останніх 25 років. І Світлана Краковська згадувала, що ратифіковано Конвенцію ООН з питань зміни клімату України в 96-му році. Кіотський протокол хоч був прийнятий в 97-му році, але ратифікований Україною лише в 2004-му році. Потім ми бачимо в 2014-му році угоду про асоціацію з ЄС, де чітко вказується, що Україна бере на себе зобов'язання слідувати політиці ЄС і загальній глобальній політиці щодо боротьби зі зміною клімату та пом'якшення щодо її наслідків. Далі в 2015 році згаданий мною був очікуваний національно визначений внесок України до проекту глобальної кліматичної угоди. Це було затверджено в кінці вересня, якщо не помиляюсь, 30 вересня 2015 року, як ви знаєте, Паризька угода була підписана в 2015 році, 4 листопада, якщо я також не помиляюся, у Парижі, і тому вона до того, що називалась просто глобальна кліматична угода, а згодом вже Паризька угода. І так вирішили, що на той момент це були очікувані національно визначені внески, і їх, так би мовити, зарахували як
перший національно визначений внесок, або просто національно визначені внески. І в цьому році, і в попередньому, і в минулому році, так як конференція ООН з питань зміни клімату була перенесена із-за через ковід-ситуацію, пандемію, то в 2020-му мали подавати свої національно визначені внески, але, так би мовити, отримали ще один рік для того, щоб внести корективи або більш детальніше пропрацювати це питання. І Україна, наприклад, в цьому році, 30 липня, було затверджено оновлений, його часто називали другим, ми навіть також вживали це в своїй термінології, але в результаті це вийшов оновлений національно визначений внесок, в принципі, за прикладом інших країн, які також подали як updating national thermal contribution, скорочення викидів парникових газів, згадується, в принципі, про адаптацію. Далі 16-й рік, підписання Паризької угоди. Україна була одною з перших європейських країн, хто підписали цю угоду. Здається, другою ми були серед європейських країн, і там, можливо, в десяток загалом країн світу, які це зробили. Ми брали, як інститут, брали участь, допомагали міністерству ще за наслідками підготовки очікуваного національного визначеного внеску, допомагали, ну, скажімо так, обґрунтувати економічну ефективність і доцільність підписання та ратифікації Паризької угоди. Слава Богу, все пройшло тоді якраз нормально, всі гілки влади зрозуміли, що дійсно це потрібно зробити, і вона була ратифікована десь в липні, якщо не помиляюсь, 2016 року. Далі в 2017 році ми вже йдемо, хоч можливо це не зовсім прямо стосується, але національний план скорочення викидів от саме забруднюючих речовин, я погоджуюсь з пані Скарковською, яка говорила, що про парники, ну, не варто говорити, як що це погані викиди, що СО2 це поганий, це елемент, без нього ми б всі померли. Але це був план про скорочення викидів саме забруднюючих речовин, це елементи сірки, пилу і азот, N2O. І вони, як правило, здійснюються великими тепловими електростанціями, які спалюють вугілля. Але це був певний такий дзвіночок на те, що вже вугілля, якби ще плюс ці, якщо його приводити, роботу електростанцій на вугіллі приводити до європейських показників щодо викидів забруднюючих речовин, то вони втрачають, в принципі, економічну доцільність. І потрібно розвивати відновлювальні джерела енергії, нові джерела енергії. І, в принципі, це був шанс, ще, скажімо так, власників електростанцій, які мали, хотіли ще на той момент, думали, що можна зберегти ці станції в роботі ще на 20-30 років, якось їх модернізувавши. Ну, вже зараз ми бачимо заяви від того ж ДТЕК, наприклад, про те, що вони збираються до 2040 року досягнути кліматичної нейтральності як компанія. Це означає, що кількість їх викидів буде значно меншою, а так як поглинання за 20 років, ну, може, технології ще розвинуться щодо поглинання, але не такі великі на них надії. Це чітко говорить про те, що вони будуть згортати свою вугільну генерацію. Далі в 2018 році було схвалено стратегію низьковуглецевого розвитку. Також відповідно до Паризької угоди усі країни повинні подавати такі стратегії. Вона опублікована в 2018, підготовлена трошки раніше. Ми брали активну участь в підготовці цієї стратегії за підтримки проекту USAID, в тому числі. І це була, якщо не помиляюсь, 9-та в світі стратегія, яка була опублікована на сайті NFCC, організації ООН. І в 2020-му вже представлена концепція зелено-енергетичного переходу. Якщо ви пам'ятаєте, була широка дискусія, це уряд Гончарука, і, на жаль, вона не була затверджена, однак, наскільки мені відомо, вона не зовсім вмерла і ляже в основу того, що буде називатися український зелений курс. Але подивимось, поки що таких офіційних анонсів не було. В 2021 році, як я сказав, схвалено нову національну визначну внесок. Це також наша, скажімо так, заслуга і робота. Ну і в концепції зеленого переходу також це наша підтримка, наукова підтримка, модельна підтримка.
В 2021 вже згадано сьогодні, було буквально там, я не знаю, пару тижнів назад було затверджено стратегію екологічної безпеки та адаптації до зміни клімату. Коротко її всі називають стратегія з адаптації, хоча ну там по певним нормам ввели ще екологічну безпеку, але насправді все стосується переважно адаптації до зміни клімату. І це вже добре, тому що я можу сказати, що десь буквально тільки декілька років назад саме в державній політиці щодо адаптації зміни клімату почалась приділятися якась більш-менш помітна увага. І добре, що ця стратегія, хоч вона рамочна, звичайно, але вона вже прийнята. Це означає, що цю частину, про цю частину ми не забуваємо. Декілька днів назад, здається, в п'ятницю чи в четвер, було прийнято закон про енергетичну ефективність. Він його остання редакція діє, що це, здається, було з 96-го року, років, ну не знаю, може не з 10, но років 5, мабуть, йшла дискусія, йшли обговорення, поки його прийняти. Але ми розуміємо, що енергоефективність і відновлення джерел енергії – це один із основних на сьогодні інструментів, тим ми вважаємо, що в майбутньому, які дозволяють скоротити викиди парникових газів, причому економічним шляхом, з економічною доцільністю. Розроблено в цьому ж році інтегрований план боротьби зі зміною клімату, розвитку енергетики. Це на виконання, скажімо, наших європейських зобов'язань в рамках участі в Україні в енергетичному співтоварстві. Розроблений проект національного плану з енергоефективності, ми також в ньому брали участь, і в інтегрованому плані брали участь в розробці, наші розрахунки там представлені. Зараз розробляється проект національного плану дії з відновлення енергетики до 2030 року. Як ви знаєте, ці два плани, вони були у нас, але завершились в 2020 році, і ось ну, до сих пір один не затверджений, хоча розроблений вже майже рік назад, а другий ще тільки розробляється, ну, але є сподівання, що до кінця року, можливо, вони обидва будуть затверджені. Ну і розробляється закон, який загалом називають кліматичний закон, але він називається про основні засади стратегії низьковуглецевого розвитку України. Було представлено Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів експертній громадськості, було представлено його дуже-дуже першу попередню версію для того, щоб напрацювати більш-менш таку, яка би могла виноситись на публічне обговорення. І можу сказати лише те, що там розглядається як політика щодо скорочення викидів парникових газів, так і щодо адаптації. І велику роль, в принципі, хочуть приділити увазі науці. Вже згадана пані Славна Краковською наукова програма чи державна науково-технічна програма щодо зміни клімату. Вона, на жаль, ой, якось там прийнято, але по суті не функціонує, фінансування немає, однак на рівні цього закону хочуть затвердити, що такі роботи, наукові роботи в області зміни клімату, адаптації до неї мають бути на постійній основі і цьому приділити увагу, тому поки що такі маленькі інсайди, але детально не можу про це сказати. Однак, навіщо я ці роки так представив? Я хотів показати динаміку формування кліматичної політики. Як ми можемо бачити, що, як я говорив, рамкова конвенція ООН в 96-му, а Кіотський протокол лише в 2004-му, тобто пройшло 8 років, потім довго практично також нічого не робилося такого важливого, надважливого стратегічному плані. До 2013-го, чи то 14-го, можемо сказати, навіть роках, ну, із тої хронології, яку я представив, можемо бачити, яка крива, так, експоненціальна крива щодо формування кліматичної політики. Як би уряди не змінювалися, хто би що не було, але ми можемо визначати, що, в принципі, в Україні досить активно йде напрацювання, стратегування, в першу чергу, саме кліматичної політики, і в деякій мірі ми вже бачимо це, ну так сказати, опущення чи сходження на локальний рівень. І зараз можу сказати, що багато різних донорських організацій або, скажімо так, донорських проєктів і німецьких, і європейських, і американських вже починають свої програми вкладати адаптаційну складову, яка відноситься до локального рівня, тобто не тільки там національна стратегія з адаптації, а саме адаптаційні заходи на локальних рівнях, пілотні проекти, вони набирають обертів і також зростають. Ось тому в цьому плані ми можемо, ну,
Це недостатні зусилля, які тут, звичайно, представлені. Це говорить про те, що ми втратили дуже багато часу, на відміну від інших країн. Ну, тим не менш, динаміка, ну, радує. А тепер повертаємося щодо другого національного визначеного внеску. Як ви знаєте, його ціль передбачає скорочення викидів парникових газів до 35% від того рівня, який був в 1990 році. От якщо ми візьмемо 90-й рік за 100%, то можна подивитися, яка тенденція, значить, по Україні. Червона крива – це викиди парникових газів, фактично, статистичні. Ми розуміємо, що до 2000 року вони скорочувались на 99% скорочувалися завдяки тому, що падала промисловість України через розпад Радянського Союзу, через невдалу політику і так далі, і так далі, і так далі. Багато причин, однак це було чітко пов'язано зі споживанням енергетичних ресурсів, в першу чергу енергоємними галузями. Ось. І там чітка кореляція, там майже 99%, як я сказав. Однак з 2000 року, після проведення певних економічних реформ, викиди парникових газів, ми можемо сказати, що більш-менш стабілізувалися, і економічне зростання було мало більші темпи, ніж темпи зростання викидів парникових газів, і відбувалося таке, так би мовити, така певна декаплінг, як говорять, коли економіка зростає, викиди або не зростають, або скорочуються. І от вони, звичайно, в 2015 році падіння викидів парникових газів в тому числі пов'язане, або багато в чому пов'язане з військовими подіями, з війною з Росією і зруйнуванням частини підприємств на території Донецької і Луганських областей. Однак, тим не менш, потім економіка почала потроху відновлюватись, і ми бачили певне зростання. В 17-му році тут не представлено, також було 35%. Ну, в 19-му році це 37,7, здається, якщо не помиляюсь. Ну, якщо округлити, 38. І ось тепер повертаємося до того, що в нас 35, зараз 38, плануємо до 35. Так, певне скорочення, але може хтось бути незадоволений, однак подивіться горизонтальні червоні лінії, які показують, які у нас були зобов'язання до того. Значить, в рамках Кіотського протоколу, який, як ми там представляли, був ратифікований в нас в 2004 році, запрацював з 2008 року, якщо не помиляюся, ми бачимо, що там приблизно в нас було там 40-45% викидів парникових газів, а ми взяли на себе зобов'язання не перевищити 100. Як за 5-10 років мали наростити в два рази викиди парникових газів, мені не зрозуміло, однак принаймні це влаштувало міжнародну спільноту, щоб почати хоча б говорити про глобальні зусилля, спільні зусилля щодо скорочення викидів парникових газів. Другий період Кіотського протоколу була заява, він насправді так і не запрацював, тяганина була з міжнародної дискусії, але тим не менш була заява від Міністерства, здається, екології на той час, стосовно того, що викиди парникових газів в Україні впродовж 2013-2020 років не перевищать рівень 76% від рівня 90-го року. Знову ж таки, це було зроблено в 2012 році, якщо ми подивимося, там у нас викиди були приблизно 40-45%. Тобто, ну, як би мала би розвивати, яке уявлення було у тих, хто приймав такі цілі, або хто оголошував такі цілі, яке було уявлення щодо того, що має статися в Україні, щоб в два рази, ну, вже не два, ну, але майже зросли викиди, ну, тобто, є ж певний лаг будівництва і все інше, там, нових підприємств і так далі, але вже розуміючи тоді політику, яка вже в 12-му році гостро стояла політика щодо підвищення енергоефективності, порушувалися питання, ну, або вже навіть і діяв зелений тариф щодо відновлення енергетики, ну, тим не менше, такі от були зобов'язання. Вперше національно визначений внесок, то, що я сказав, нас взагалі не послухали, а в цьому досить суттєво дослухались.
він передбачав не більше 60% від рівня 90-го року. Це був 2015 рік, розгар війни, я розумію, можна було набагато чого списати, однак, тим не менш, знову ж таки, це було 35%, і до 60% досягнути це було нереально. І такі заяви, просто які робляться, є нереальними, вони шкодять самій Україні, тому що вони показують, що Україна серйозно не відноситься до цього питання, адже бере собі настільки високі зобов'язання, які там теоретично не можуть бути досягнуті, якщо врахувати всі практичні аспекти розбудови економіки там і всього іншого. В енергетичній стратегії там, я не знаю, чи то була помилка, чи то просто так експерти собі взяли, там 50% поставили, ніяких розрахунків до того не було, що до 35-го року це буде такі показники. Знову ж таки, з тих розрахунків, які є представлені в енергетичній стратегії України до 2035 року, ми бачимо, ми їх прораховуємо, їх аналізували, є наші публікації, ми бачимо, що аж ніяк 50% України не досягне до 35-го року щодо викидів парникових газів. І от вперше, можна сказати, в історії України Україна чи уряд з України затвердив національно визначений внесок або ціль щодо скорочення викидів парникових газів, яка принаймні хоч трішки, але принаймні є меншою за той рівень, коли це рішення приймалося, тобто 35 і 38. І ми як можемо сказати, що в нас є, нам необхідно 3 процентних пункти скоротити в наступних 10 років. І є ще стратегія низьковуглецевого розвитку, яка, в принципі, нами також підготовлена. Ми там моделювали, що в частині енергетики лісового господарства, якщо не помиляюсь, і промислових процесів, рівень викидів парникових газів впродовж 30-50-х років, він буде десь на рівні 30% без додаткової якоїсь певної політики. Тому тут, я ж кажу, чому я і говорю, що не дуже нас послухали, тому що і в останній нашій роботі в проєкті ЄБРР, який наш інститут впроваджував, чи ввів, чи імплементовував цей проєкт і допомагав уряду України щодо оновити НВВ-2, наші розрахунки були на рівні 27-29%. Ми вважали, що це абсолютно нормальна і дійсно амбітна може вважатися ціль для України. Ну, тим не менш, через різні дискусії з різними стейкхолдерами, в першу чергу з міністерствами і відомствами, які хоч і мають плани свої щодо свої секторальні плани. Однак ми бачимо, що тенденція, тобто є проблема з нагромадженням капіталу, який необхідний для того, щоб реалізовувати ці заходи, і погодили, що теоретично, навіть економічно доцільно було б в Україні скоротити викиди до менше 30%, що, в принципі, мені здається, так і відбудеться, але тим не менше, поки що на тих викладках і планах, і тих інвестиційних можливостей зголосились на 35%. Але в тому ж в березні цього року було прийнято стратегію, національну економічну стратегію, якій оголосилося вперше про кліматичну нейтральність, тобто юридичне таке певне зобов'язання України самої перед собою, тому що це національне законодавство, що кліматична нейтральність буде до 60-го року, а як ви знаєте, європейський зелений курс говорить про те, що Європа, європейський континент, має досягнути нуля, нетто нуля до 2050-го року. Таким чином ми бачимо, що в принципі зараз більш-менш політика українська якби співпадає, да, чи наближається до європейської політики в цій частині, саме політика, стратегічне планування наближається до європейської політики, але часто в Україні звучить, ну, тих противників, хто не хотів, щоб в Україні були амбітні цілі щодо скорочення, а навіть знову ж таки була можливість для нарощування, звучить те, що от Європейський Союз, а він взяв на себе 45% від рівня 90-го року, а ми взяли 35, тобто в нас значно амбітніша ціль, ніж у них. Але, як я вже говорив, нам потрібно скоротити на 3% пункта за 10 років, а Європейському Союзу, якщо ви подивитесь графіка, зараз у них 70%, а потрібно 45, тобто на 25% пунктів треба скоротити. Дивимося, що робиться
Штатах, в Канаді ми бачимо, що в Канаді зараз там близько 130% викидів, навіть більше 130, там близько вже 140% викидів від рівня 90-го року, і вони зобов'язались на 50% їх скоротити до 60. В Штатах, ну, менше зараз, десь 110 приблизно від рівня 90-го року, і вони також зобов'язалися скоротити 50% там певного року, так що десь приблизно буде 60% дня 90 року в наступному. Тому про зусилля, кому скільки потрібно прикласти зусиль для того, щоб досягнути своїх цілей, можна бачити з цієї картинки, яку представлено. Далі два слова ще більш детальніше, тому що, ну, в публічному просторі цієї таблички в принципі немає. Це використовувалися, це не секретні дані, але тим не менш вони не опубліковані. Це використовувалися, ця таблиця використовувалась для консультацій з різними міністерствами, міністерством захисту довкілля. І, ну, вже за нашої участі також. І ми можемо бачити, до чого в результаті, в принципі, договорилися, і в рамках чого тоді було прийнято рішення, що 35% – це нова ціль нашого національно визначеного внеску. Ми можемо бачити, що в виробництві електроенергії, тепла викиди за 10 років, ну, це 30-му, порівняно з 19-м, останні дані за 19-й рік є в нас кадастрі, вже в березні наступного року ми отримаємо за 20-й рік. Ми бачимо, що викиди в парникових газів в виробництві електроенергії тепла мають скоротитися більше як на чверть. По електростанціям саме, то майже наполовину, оскільки це саме теплові електростанції, вугільні електростанції. В промисловості є можливість навіть нарощення. Ми чому так сталося? Тому що ми розуміємо, що є частина окупованої Донецької, Луганських областей, на яких є промислові об'єкти, і частина з них залишається працювати, частина з них зруйнована, але може бути відновлена або побудована нова енергетична інфраструктура, нові об'єкти промислові, які споживають енергетичні ресурси. І таким чином в 2030 році це дані, які застосовуються для всієї України. Тобто так само, як і для 19-го. Кадастр викидів парникових газів, на відміну від енергетичного балансу, він покриває всю Україну. І так робляться певні експертні дорахунки по окупованим територіям, а тим не менш це все, і ми можемо говорити про порівнюваності. І Україна збирається до 30-го року повернути під свій контроль всі наші українські землі. І таким чином, ну, такий певний компроміс з промисловцями, адже від них майже йшло найбільше лобі щодо того, щоб не брати амбітних цілей по скороченню, ну, є можливість, значить, для них нарощити викиди парникових газів. По транспорту ситуація просто об'єктивна. Тут не я абсолютно Мінтранс чи як Мінінфраструктури, вони підтримували декарбонізацію транспортного сектора, однак ми бачимо про те, що кількість автомобілів на людину в Україні значно менше відносно європейських показників. І ми бачимо, як кількість автомобілів зростає, при цьому зростає кількість вживаних автомобілів, і економічна політика поки що така, яка не дозволяє людям відмовлятися від вживаних авто, а купувати виключно нові чи електромобілі. Частина людей купують електромобілі, темпи інколи вражаючі, там може бути 100% на рік приріст, але ж ми розуміємо, що база маленька, і тому для того, щоб ці автомобілі зайняли суттєву роль в балансі України, то чи на ринку України, то потрібно ще багато, щоб років пройшло, та тренд правильний, однак просто необхідний час для того, щоб їх суттєво збільшити, і тому оцінки були зроблені такі, що може бути невеличке зростання. По сільському господарству, особливо це, звичайно, це в першу чергу через дорожній транспорт.
От, крім того, тут ще важливий аспект грала міжнародна політика. Ми знаємо, що в Європейському Союзі і в Штатах вже в окремих країнах на законодавчому рівні, і скоро, мабуть, буде на загальноєвропейському рівні, і в Штатах є заборони, діють на використання автомобілей з двигунами внутрішнього згорання там в 30-х, 35-х, 40-х роках, і відповідно зменшення тих, ну, куди воно піде? Воно піде, звичайно, в ті країни, в яких немає таких жорстких обмежень, хоча можна сказати, що в нас розробляються відповідні законопроекти. Ну тут, ну тут дві чаші на вагах. З одної сторони, люди в нас ще не всі можуть купувати собі автомобілі по 20-30 тисяч доларів. Так, і для них за щастя купити, щоб мати як транспорт пересування там, не знаю, за 5-10, ну, мабуть, нижче 5, це вже те, що може не дуже довго їздити, але тим не менш. І є таке от протиріччя з одної сторони, а з іншої сторони, ну, такі реалії. І, відповідно, викиди можуть в транспорті зрости. В сільському господарстві ми теж бачимо суттєве нарощування виробництва сільськогосподарської продукції. Вона вже обійшла по експорту товарів, вона вже обійшла і металургів наших, завжди раніше основних експортерів, так? І врожайність суттєво зросла за останнє там десятиліття чи навіть більше. І ми бачимо, що в принципі це, ну, якби доцільно, і вони намагаються з своєї сторони робити, ну, тим не менш, може бути також потрібен певний час, тому що зелений європейський курс, він передбачає скорочення викидів парникових газів, вони теж будуть намагатися, ну, таких 5% там є. І це, в першу чергу, за господарські ґрунти. Врешті йде скорочення, поводження з відходами невеличке скорочення, але якщо ми подивимося з 90-го року, там в нас практично, ви бачите, от дані щодо викидів парникових газів від сектору відходи, ми бачимо, що вони практично завмерли на, там, приблизно на рівні 12 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. І це дуже такий інертний сектор, важко в ньому і запровадити, точніше, не запровадити, можливо, не важко, якісь певні політики і заходи впроваджувати, ну, але щоб перестала звалище виділяти парникові гази, ну, це має пройти величезний період часу або поки що заходи, які не дозволяють його все збирати, або це не дуже економічно доцільно, тому в першу чергу направлено на те, щоб не допустити збільшення викидів парникових газів. Ну, так, от в районі 5% можливо буде скорочення. Це якщо так детально по всім речам. А в мене виходить, що є, я так розумію, хвилин 5. І я просто коротко хочу розповісти, що ж, які ж можуть бути виклики в нас тим, щоб якщо ми будемо реалізовувати чи не будемо. Ну, от в теплоенергетиці ми розуміємо, що ситуація вже підходить до критичного стану, коли все те старе обладнання, його так чи інакше потрібно міняти, і міняти його на подібне, враховуючи глобальну політику, європейську політику, як вона буде конкурентна, нашу інтеграцію в енергетичних ринках з Європейським Союзом. Ми бачимо, що, ну, немає змісту, ми говоримо про те, що немає змісту інвестувати в старі технології, і в принципі це і розуміють і самі гравці, і тому ми маємо певні проблеми, в той же час ми маємо багато і можливостей, і це і нова енергетика, нові бізнеси, нові інновації, вища прибутковість там, і так далі, і так далі, і так далі. Стосовно транспорту, сектору постачання, будівлі, промисловості, теж ми, в принципі, я в дечому сказав, однак ми не можемо вже там сильно розвивати, наприклад, в транспортному секторі, говорити про будівництво заводів, ну, який зміст говорити про будівництво заводів з двигунами внутрішнього, які виробляють автомобілі з двигунами внутрішнього згорання, можливо, є зміст переключитись на електромобілі, те, що в майбутньому, і те, що той завод може працювати ще 20-30, а може більше років, на те, щоб задовольняти як внутрішні, так і зовнішні ринки. Чи, наприклад, там про постачання енергетичних ресурсів. Ми бачимо, що робиться з газом, ми бачимо, що вже вугілля, в критичні моменти воно потрібне, однак це не є майбутнє. Мова йде, наприклад, про водень, так, і можливість його експорту до Європейського Союзу, і тому фокусуватися потрібно на подібних речах. І, звичайно, все кадри і в усьому грають.
Ну, про, про сектор сільського господарства, про лісове господарство, тут також є величезні, величезні проблеми, про які багато чого вже Ірина Світлана Краковська сказала, але ми бачимо ще й велике те, що і поглинання викидів лісами скорочується. Можливо, не так сильно, як там в інших секторах відбувалося скорочення викидів, але чи там нарощування, а в даному випадку ми бачимо, що досить суттєво, і тому задача це не просто зберегти сьогоднішній рівень поглинання зеленими насадженнями викидів парникових газів, а наростити це поглинання. Для нас, в нас для цього є всі можливості. Ну і звичайно розумне сільське господарство, в принципі, той розвиток агрохолдингів зараз є, він дозволяє використовувати нові технології, і ми бачимо, що вони, мабуть, наразі найбільше страждають від наслідків зміни клімату, і тому їм пояснювати, що потрібно боротися з цим, не потрібно, однак потрібно трошки, може, краще підштовхнути до того, щоб впроваджувати саме заходи, які не тільки будуть дозволяти їм нарощувати виробництво, але й і зменшувати негативні наслідки на зміну клімату. Ну, на все про все те, що було нараховано, в принципі, на наступні роки потрібно, на 10 років потрібно залучити 102 мільярди євро за нашими оцінками. Однак це не означає, що це з державного бюджету. З державного бюджету це може бути 5-10% тільки для стимулювання. І ми бачимо те, що, наприклад, населення, утепляючи свої будинки, це включається сюди. Населення, яке купує електромобілі, включає сюди підприємства, там, не знаю, там, Мітінвест, там, чи Екслорамітал, чи ще хтось, інвестуючи в свої виробничі, металургійні виробничі потужності, це також включає сюди, і так далі, і так далі. Тобто це не потрібно сприймати, що це потрібно всім скинути із держбюджету. Крім того, це велика частина може бути фінансових і як і допомоги або у вигляді грантів, або у вигляді дешевих кредитів, чого, в принципі, найбільше, мабуть, і просить промисловість. Вони не так просять, що дайте їм безкоштовно кошти, як дайте їм кошти, як кажуть, довгі і дешеві кошти. Це означає, що кредити на довгий період і під низькі відсотки. І вони самі розуміють тенденції, які розвиваються, оскільки ми вже і від них чуємо, від металургів чуємо про те, що вони хочуть досягнути кліматичної нейтральності 40-му, 50-му роках, навіть ніхто не говорить про 2060, як національна ціль заявлена. От. І тому ми бачимо, як потрібно, що потрібно тут, звичайно, зусилля на різних рівнях, як на національному, так і на місцевому рівні. Скрізь потрібно зрозуміти, що ну, от, з одної сторони, ми маємо величезну проблему, ми маємо величезні виклики, такі як зміна клімату і її наслідки. А з іншої сторони, зараз враховуючи, що світ перебудовується, вся економіка всіх провідних країн і вже не тільки провідних країн перебудовується, розуміючи, що тренду назад немає. І скептики, про які сьогодні Світлана Краковська говорила, вони залишаються, їх багато, але з кожним роком їх все менше, менше, менше. Я пам'ятаю років 5 назад чи 6 на певних конференціях, там, де збиралося чоловік 100, пов'язаних більше з державною політикою, звичайно, і науковці були, і експерти в цьому. Ну, було так, 95%, 5% тих, хто говорили, що ну, це вкрай необхідно робити, а 95% були або скептиками, або навіть велика частина з них була противниками. Ну, зараз ми бачимо навпаки, ще процентів 5, за моїми такими собі інтуїтивними оцінками, залишається, що ще є кому потрібно доводити, ще є бізнесові інтереси, і так далі, і так далі. Однак, тим не менше, якщо ми будемо працювати на різних рівнях, і на національному, і на місцевому, на міжнародному, на регіональному, і так далі, ми можемо отримати певний ефект. Ну, це модельні засоби, які ми використовували. У нас давно вже розроблена модель для енергетики і промислових процесів Times Green, там окрема модель була для сектору відходів, і певні такі тулси, як ми називаємо, або на базі Excel розрахунків для сільського господарства і сектору землекористування, зміни в зеленому користуванні і лісового господарства, поєднання з економічною моделлю, то ми намагаємося все це використовувати, всі наші пропозиції будуються переважно на модельних розрахунках, на науковій базі з науковими методами, ну і ми намагаємося використовувати світові практики, світові моделі. Ось, і для того, щоб ну, мати більш-менш хороші прогностичні результати, хоч сьогодні вже про них говорилося, але, звичайно, ми розуміємо, що
не прогноз, це не, ну, це там ми не ванги, там чи ще там хтось Нострадамуси. Тобто, і це не модель, це не магічний шар, в якому показано майбутнє. А це те, до чого може, а це ті інструменти, які показують, до чого може призвести та чи інша політика, які ефекти можна отримати. Ну і тут можна сказати ще все ж таки те, що Україна якби хоч і багато робить в цьому напрямку, хоч ми йдемо, наша вуглецеємність, тобто кількість викидів парникових газів на одиницю ВВП скорочується постійно, і так ніби візуально здається, що ой, у нас значно більший прогрес, ніж в Європейському Союзі, як представлено на слайді, однак ми можемо сказати, що у нас досі в 2,6 рази більша вуглецеємність, ніж в середньому по Європейському Союзі, а в 90-му році вона була в 3 рази вище. Тобто нас доганяємо, але дуже-дуже повільними темпами, і потрібно суттєво ускорити, скажімо так, тому що саме це зараз і відбувається, що кліматична політика переходить в сильно стає економічною політикою, оскільки, ну, бачить, що просто так, що там ці не юридичні зобов'язання країн не призводять до того, що скорочення викидів парникових газів, не призводять до того, до чого потрібно, до недопущення підвищення глобальної температури на більше як 1.5 градуси. І тому вже починаються включатися економічні механізми, економічні важелі, і ось ця конференція в Глазго, і я думаю, вона, результати її будуть, я сподіваюся, будуть досить вражаючі саме в частині кліматичних фінансів, або кліматичного фінансування і так далі, і так далі. Ну, тобто це заходить в економічну площину вже суттєво, а там і в соціальну, і так далі. Тобто це вже всіх сферах життя. Ну і один із моментів, про що хотіла сказати, це те, що в світі формується саме така політика, щоб вартість цього СО2 при виробництві будь-якої продукції або споживання певної послуги, вона все більше зростала, таким чином, не, скажімо так, надаючи перевагу або зменшуючи конкурентну здатність викопних видів палив, натомість даючи дорогу зеленим енергетиці, інноваціям, новим технологіям, знанням і так далі. Ну, от ми можемо подивитися, як в Європейському Союзі за останні 10 років змінилася ціна на вуглець. Були в них там проблеми в їхній системі торгівлі викидами парникових газів, але тим не менш зараз це вже перевищило 60 євро за тонну. Тоді як у нас з'явилося взагалі це в 2011-му прийнято, але почало діяти з 2012 року податок на СО2, який так собі залишався приблизно на тому ж рівні, менше 0,3 євро за тонну. До 2018 року, в 2018-му було прийнято рішення в 24 рази приблизно збільшити до 10 гривень за тонну, але за рахунок курсу наша крива в євро знову почала падати. І ми бачимо, що тут навіть не можна на одному графіку представити ціну вуглецю в Україні і в Європейському Союзі, оскільки, ну, це значно великі різниці між ними. Ось, і тут треба посилити. Ми бачимо, які країни також європейські вже ввели в себе податки, окрім того, що в них є система торгівлі, вони можуть брати участь. І ось останньою Німеччина в 2021 році ввела, що податок на СО2 25 євро. От, а ми поки що от менше, зараз 0,3, здається, євро по тому курсу, який ми маємо. Ну і наостанок просто хотів трошки сказати, що попередній звіт IPCC, це якраз був вплив глобально потепління на 1.5%, той, який був перед останнім, що зараз. І ми очікуємо на оновлення його незабаром. Наша така монографія, скажімо так, разом з міжнародними колегами, в якій є наша стаття по Україні, також війшла до списку, на базі якого робились висновки, що, в принципі, дуже приємно. Тобто не тільки наші люди беруть в аналізі інших публікацій, наших три герої, про які сьогодні говорили, я дуже радий, що хоч три, але є, і це дуже високого рівня спеціалісти, велика їм подяка, але є і роботи, які ми намагаємося продукувати, на які йде посилання. Ну, от, дякую за увагу, там про детальніше, про національний вичний внесок ви можете на сайті Мінприроди подивитися, там викладені всі звіти, не тільки наші, але й інших учасників, хто брали участь, і всі, ну, багато, дуже багато інформації. Поки вона там ще є, я всім рекомендую зайти, бо часто буває, що на сайтах міністерства вони оновлюються, і потім інформація не зберігається. Дуже дякую за увагу.